По всій Україні йде кампанія створення нової армії, армії наступу, завдання якої буде звільнити територію нашої держави від загарбників. Тому з цією метою в центрах надання адмінпослуг, в інших місцях створюються робочі місця для того, щоб добровольці могли записатися і могли стати до лав цієї нової армії. Ми долучилися до цієї потрібної святої справи. Сьогодні в долині ми офіційно відкрили робоче місце в нашому центрі надання адмінпослуг. Робоче місце представника поліції, до якого можуть звернутися громадяни, яким буде роз'яснено хід зарахування у дану штурмову бригаду і надано максимально інформативну підтримку і сприяння у реєстрації. Перетворіть свою людь на зброю.